Яскраві костюми, стрічки та смаколики. У 152-й гімназії сьогодні святкували масляно. А за кілька днів до цього соціальні мережі сколохнуло жваве обговорення цього свята. Катерина Святець, голова громадської організації «Благосвіт», каже, що до неї звернулися обурені батьки, які не розуміли, чому їм довелося здавати на нього гроші, тоді як запрошував на свято голова району. Анонсувалося це як приглашення від главы района, но почему-то глава района приглашает, а родители это все накрывают, организовывают, покупают тарелки, скатерти, пекут блины, должны найти самовар, бублики, нарядиться в платки, організувати якусь веселую програму. Ну, тобто, непонятно, що ж буде робити сам глава району в цьому випадку. Оголошення з запрошенням на святкування масляної розклеїли близько тижня тому, розповідають місцеві мешканці. Люди очікували, що цей ряд заходів буде призначений для усіх мешканців Холодногірського району. Ми очікували немножко другого праздника. Чого іменно? Ну, ми очікували, що це буде не на школьники устраивать і как бы для школьників, а для жителей района. То есть, что можно прийти, что будет стол с масленицей, блины, чай, как все это расписано, какие-то пляски. А это праздник для школьников сделали, поэтому я немножко разочарована. Пришла на праздник, а получилось, что праздник не для нас, а для школы. Голова адміністрації Холодногірського району Харкова Максим Мусєєв усе логічно пояснює і про збір коштів з батьків учнів, і про саме свято. І взагалі, каже чиновник, усе це обговорення – то політичні нападки, а інформація перевернута з ніг на голову. І я, це знають багато харківчани, безплатно пеку блини і роздаю їм всім харківчанам, і гостям, і жителям Холодногорського району традиційно в праздник Масленицы. А кожна школа по решению родительских комитетов празднуют свой праздник так, как они считают нужным. Если какой-то отдельной родительнице что-то не нравится, она вправе это нормально высказать. Я не знаю, почему туда привязали меня и каким образом это связано. Я здесь вижу только политику. Втім, розібратися, хто здавав кошти і скільки знімальній групі, так і не вдалося. Одні батьки казали, що свято безкоштовне. Інші здавали гроші, але нічого дурного в цьому не бачать. Знайшлися і ті, кому довелося віддати майже останні заощадження, щоб їх дитина потрапила на свято. А хто ще, як не ми зберемося і все зробимо? Я не знаю. Тільки ж батьки. Яке государство зараз? Государства ж нет. Нет. Мы ничего не сдавали, никакие деньги, да, что было в Советском Союзе, поэтому нам очень нравится. И детям приятно, и родители спокойны. И это, конечно, очень приятно. Даже деткам маленьким приятно слушать. Не, ну если это идет на пользу детям, то, конечно, сдавать надо, и без этого никак. Святкування масляної заплановано у місті до кінця тижня і пройде у різних районах Харкова. Але чи буде це свято радісною подією для всіх мешканців, також лишається загадкою. Бо у ряді державних установ держслужбовці вже отримали від керівництва завдання на вихідні, хоча скаржитися на начальство не наважуються. Так само, як і у випадку зі шкільним святом. Я знаю, что и в нашем Новобаварском районе тоже будет праздник Масленицы, но у нас пекут блины бюджетники, хотя тоже приглашает глава района. Тоже люди в свои выходные должны один день печь блины, второй день раздавать эти блины. Почему они должны это делать, мне непонятно. Светлана Яченина, Олег Мартынюк, агентство телевидения «Новости».